Запоріжжя обленерго скоротило заборгованість із зарплати на 20%. Заборгованість перед працівниками становила 351 мільйон гривень. Складна фінансова ситуація викликала кадрову кризу. На початок липня з компанії звільнилося 30% персоналу. У результаті вжитих заходів за підсумками червня ПАТ «Запоріжжя обленерго» вийшло на повні розрахунки з ДП «Енергоринок». І НКРЕКУ вперше з початку поточного року встановила для енергокомпанії адекватний розрахунковий алгоритм. За два місяці роботи в умовах розрахункового алгоритму вдалося скоротити заборгованість із зарплати на 67 мільйонів гривень або майже на 20% до 284 мільйонів гривень.